Слава Ісусу Христу! Переживаємо перший тиждень Адвенту, п'ятниця. Послухаємо, будь ласка, читання. Читання з книги пророка Ісаї. Так говорить Господь Бог. Хіба не трошки? Ще не трошечки. І Ліван перетвориться на сад, а сад вважатимуть за ліс. Того дня глухі почують слова книги. Очі сліпих прозріють із темряви та пітьми. І бідні дедалі більші у Господі веселитимуться. І найубогіші з людей радітимуть святим Ізраїля, адже гнобителя не стане. Глузливий іскне, пропадуть усі, хто очікував неправди, хто спонукав ближнього грішити словами, хто наставляв судді пастку в брамі і праведного набік відсував нікчемними словами. Тому так говорить Господь, який відкупив Авраама, домові Якова. Яків не буде більше стидатися, обличчя його більше не червонітиме, але коли він побачить діло рук моїх, буде серед себе святити моє ім'я, святого, Якового будуть святити, Бога Ізраїлевого жахатися, ті, які блукають духом, мудрости навчаться, і ті, що ремствують, розуму наберуться. Слово Боже, Богу подяка. Ісая описує месіанські часи. Того дня глухі почують слова книги, очі сліпих прозріють із темряви та пітьми. Щоб війти в дух сьогоднішнього читання, як слово-ключ можемо взяти віра. Віра, котра чинить чудеса, віра Авраама. Віра Авраама, котра спонукає його залишити все і прямувати цілковито за Господом. Повірити в Слово Боже, залишити все і піти за Господом. Піти його дорогами. І можемо побачити, що ці слова, які ми сьогодні чули, вони звершуються в Ісусі Христі, що месіанські часи наступили, що зараз вже є прихід Божого Царства. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби, говорить євангелист Матвій. Що в Ісусі Христі виконуються ці всі пророцтва, що настільки наперед Ісая бачив, те, що міг досвідчити вибраний народ, і те, що може досвідчити кожен з нас. Тому що, якщо ми подивимося, кожне чудо Ісуса Христа є знаком визволення, є запрошенням до цієї пасхальної містерії. І Господь приходить на пустиню нашого життя, щоб перемінити наше життя на цей прекрасний сад. Але я маю віддатися цілковито Богові, щоб ціле моє єство було просякнутим Богом. І пророк в прекрасній мові поета малює цю картину, картину, що буде, коли прийде Месія. Над всім панує радість і гармонія, бо все повертається до життя. Пророк вчить дивитися на все очима віри. Коли я дивлюся на світ, на сьогодення, на всі мої проблеми, труднощі, радощі, очима віри, то для мене вже надійшли месіанські часи. Так, Господи, вірую, що Христос єси, Божий Син, який гряде у цей світ. Вірую, Господи, що ти в моєму житті можеш все. Вірую, що ти можеш перемінити. Чи я насправді вірю? Чи це є лише слова? Чи я прикриваюся вірою? Чи насправді вірю цілим серцем? Можливо, хтось думає, що було досить просто Авраамові. Можливо, іншим пророкам. Віра – це завжди боротьба. Вірити – це завжди навертатися в сторону Бога. Вірити – це завжди щось залишати, щоб приймувати щось нове з чимось новим. І залишати не завжди є просто, не завжди є радісно. Не раз потрібно залишити з болем. І правдиво вірити не раз також є боляче, тому що ми не розуміємо певних речей. Ми не розуміємо, що відбувається. Як бачимо в історії Ізраїля, народ може відмовитися від Бога. Він є вільним, але Бог не залишає свій народ. Так само часом я в моєму житті відходжу далеко від Бога, але я залишаюся Божим. Бог постійно кричить до мене: «Повертайся!» Народ може відмовитися від Бога, як бачимо в книзі «Спасіння», тому що народ є вільний, але Бог не відмовляється від свого народу. Так само Господь стукає для кожного з нас. Бог не мусить приходити, але Він приходить, тому що кохає, тому що Він є вірний своїй обітниці. І Бог стукає і питає дозволу, чи можу я прийти до тебе. І, власне, це є той день, коли я відкриваюсь на Бога. Це є месіанський день, це є день спасіння. Того дня глухі почують. Часто так я є глухим. Я закриваюся на Боже провидіння, закриваюся на те, що Господь прагне творити в мені і через мене. Сліпі побачать,
Чи так насправді я бачу? Чи цей матеріальний світ, світ консумізму мене не засліпив? Чи я бачу очима віри, очима духовними, чи дивлюся лише очима матеріальними? Що я бачу перед собою? Бачу красу Бога, чи бачу, що все не гаразд, все валиться, нарікання і так далі, так далі? Суспільство буде вільне від гнобителів, читаємо в сьогоднішньому читанні. Тобто буде цілковита переміна. Переміна натури, але також переміна фізична. Будуть вилікувані хвороби. Також буде переміна моральності і релігійності. Це все між собою пов'язано. Ми так часто прагнемо радикальних перемін в нашому суспільстві, але не може бути радикальних перемін, якщо не буде перемінення наша моральність, якщо не буде правдивою наша релігійність. Чи насправді ми все будуємо на Бозі? Ісая показує, що Господь святий сам в собі, але Господь з своєї святості прагне нам уділятися. Ми нічого не можемо додати до Божої святості. Ми можемо відкритись на цю святість, брати участь в святості Божій, і щоб через нас ця святість проявлялася, так як подібно через Мойсея. Господи, навчи жити вірою. Господи, навчи відкриватися на Твою святість. Господи, будь світлом нашого народу. Господи, будь тим, хто буде перемінювати наш народ. Але кожні переміни розпочинаються з кожного з нас особисто.